Je to ďalší čas série Ukrajinsky s Jetým. Som v 7. jednotke, kde sa bavíme o jedle, o instrumentálii a čaká nás tu prispôsobený tréning. Manager. Manager. 40. 40. Skilky. Koľko? Gotovate. Variť. Kto vy za profesiejú? Aké máte povolanie? Kto? Vy. Za. Profesiejú. Pizza. Pizza. Káva. Káva. Pianino. Klavír. Tancovate. Tancovať. Це капуста, а це салат з капустою. Toto je kapusta. Це. Капуста. A toto je? Це. Šalát. Салат. С капустой. З капустою. Годины. Годины. Ван. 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 Водій. Водич. Пианино. Пианино. Ван. Ти або ви. Ван. Це коштує дешево. Скор ти. Тото є лацне. Мало дешево. Ну. З чим ти п'єш чай? З чим п'єш чай? З чим ти п'єш чай? Ми не їмо м'ясо на вечерю. На вечерю не їмо м'ясо. To veľmi drahé. Це коштує дуже дорого. Це мій брат з подругою. Тото є мій брат з приятелькою. Ано, тото є сланина, але вона не є сланину. Так, це сало, але вона не їсть сало. Мій дядько журналіст. Мій стрійко є новинар. Дядько. Ано, моя стара мама є двохідкиня. Так, моя бабуся пенсіонерка. Ця їжа дуже смачна. To jedlo je veľmi chutné. Tak, ja ľubiu pizzu. Áno, mám rád pizzu. Se koštuje dešovo. To stojí málo. S jednou chybou. 94%.